Юлія Сливка. Добрі люди. Добрі люди є всюди, каже мій дідо, якому минуло 96, і прасує собі чорну, як рілля, сумну сорочку. На грудній кишені щось зленчить, ніби монети. Перший раз діда засудили на розстріл, коли йому було 19. Діду, а за що? Та як за що? За Україну. Дідо старенький був упівцем. Я маю багато записів у телефоні, де він розповідає про засідки в Бродах і про те, як вони з побратимами взимку в лісі могли зупинитись подрімати, просто прихиливши до землі гіляку. Схопили, потрапили у полон, катували, довго катували. Діду потрапив у полон, а звідти у список на розстріл, але втік через вікно хати, де всіх утримували, поки ворога відволікала Ірина. Вони були з одного села. Якби діда тоді схопили, розстріл був би його мрією. Що було потім за це з Іриною, дідо не розповідає, плаче. Удруге це було в 22. Хтось його здав, а з ним трьох його товаришів. Хтось здав їхню Криївку. Усі, крім нього, були поміж собою рідними братами. Дідо старенький каже, гатили кілька діб ногами, ланцюгами, а потім у досвіта побитих, зболених вивели в поле на смерть. Тоді була сильна зима і сніг по коліна. Їх роздягли наголо. Сміялись. Але один із розбійників несподівано по дорозі на місце страти тихо сказав дідові впасти, як тільки він почує постріл. Чому він це сказав? Може, той чоловік хотів мати трохи менше гріхів на страшному суді? Не знаю, чому він це сказав саме дідові. Це могла бути просто фортуна, випадковість і не більше. Дідо став на хрестик. Місце свого розстрілу, місце свого розп'яття. Він зовсім не знав, чи не глузують з нього знову, бо могло бути всяке. Бо дати комусь надію, точно знаючи, що вона марна, часом навіть гірше за розстріл. Але той чоловік не збрехав. Дідо впав акурат, ніби розстріляний, і ще так довго лежав голий на морозі разом з братами, які поволі, сантиметр за сантиметром, повзли по білому полотні чорними багряними плямами. Дідо повз голою шкірою по пекучому снігові кілька кілометрів, потім, коли всі розійшлися, а далі біг. Біг світ за очі, знову не знаючи, чи не попадеться зараз утретє. Кажуть, мати розстріляних, почувши тоді про одночасну смерть трьох своїх синів, одразу збожеволіла і ходила по селу безумна, неприкаяна до глибокої старості. А діда тоді спас німець. Німак, як дідо каже, врятував не тільки молодого діда, але й його сина, який не народився б 4 роки тому, мою маму, мене і навіть мою доньку. Він рятував увесь наш рід. Нікого з нас би на світі не було, якби одного разу в досвіта якомусь німакові раптом не прийшло в голову вистрілити трохи вище дідової голови. Господи, згадай його, коли прийде в Царство Небесне. Так дідо, старенький, пережив багато. Так багато, що в його очі чомусь моторошно дивитись. Я ніколи не витримую дідового погляду, скільки б не силкувався. Це дивні очі. Я більше ніколи не зустрічала таких, як у діда. Дуже великі карі зіниці і тонкі-тонкі блакитні береги. Цікаво, чи вони стали такими од віку? Чи може тому, що бачили дуло смерті у притул? Дуло смерті, причиною якої завжди були люди – злі, підлі, лукаві, жорстокі, люті люди.
Але дідо старенький не вчить мене їх ненавидіти. Він каже натомість: «Добрі люди є всюди». І прасує чорну, як рилля, собі сорочку, з нагрудної кишені якої дзвінко на землю розсипаються тризубці. Дідові нагороди за волю України і збляхи. Ця країна, за якою ми наживо зривали нігті, гнобили, ганьбили і розстрілювали, діда старенького нагородила бляхою. Ніби поганьбилася сама. Але дідо старенький підіймає жовтий бляшаний тризубець із землі і цілує, як найсвятіший хліб. Він багато разів міг би продати цю країну за 30 срібняків, він міг би ненавидіти її всім своїм нутром, а разом з нею усіх на світі людей, що завдали йому несамовитого болю. Але він лагідно, як завжди, каже: «Юля, добрі люди є всюди». І далі прасує собі ту сумну вишиту сорочку, так, ніби в його житті чорна лише вона. Тоді, 2019 року, ще живий дідо старенький збирався на могилу, на молебень за незалежність України.